На вулиці Кременчука повернувся велопатруль. Екіпаж несе службу у пішохідних зонах та парках нашого міста. Поліцейські, як і раніше, проводять превентивну роботу з громадянами, виявляють порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки, а також реагують на виклики. Перед початком сезону патрульні пройшли п'ятиденне навчання по тематичному плану керування службовим велосипедом. Окрім того, поліцейські вдосконалили свої знання та вміння з надання домедичної допомоги і тактичної підготовки. Велопатруль запустив свою роботу з 28 квітня. Велопатруль займається, в принципі, тим самим, що займаються автопатрулі, але через те, що ми патрулюємо саме на велосипедах, ми патрулюємо паркові території здебільш, а також центральну частину міста. Тобто ми працюємо у сфері виявлення порушень щодо громадської безпеки, а також по ПДР, саме паркування. Велопатруль їде туди, куди складно проїхати автопатрулю, забезпечує громадський порядок в місцях скупчення людей, стежить за паркуванням, рухом велосипедистів. Поліцейські звертаються до містян: будьте уважними, свідомими та відповідальними, не порушуйте громадський порядок. В даний час дуже гарна погода на вулиці, тому дуже багато людей виходить на двір відпочивати, прогулюватись. І хочеться попросити кременчужан, а також гостей міста, незважаючи на це свято якесь або ж звичайний день, все ж таки не порушувати громадську безпеку, а також правила дорожнього руху і підтримувати порядок в місті. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.